Хитавиці не було, і це юній міс повернуло життя радісність. Очі її лукаво поблискували у відповідь на слова попутника. Лейтенант здичавілий серед сипучих пісків Аравії, зустрівши гарненьку дівчину, закохався з першого погляду. Освідчення в коханні насувалося невідворотно, як захід сонця. «Боже мій, скільки ж років відділяє мене від такого освідчення?» – думав містер Грінсленд. «Так-так, уже близько 40. Невже життя прожити до кінця, я нікому більше не скажу тих слів, що зриваються з уст смаглявого лейтенанта? А може і мені завести таку секретарку, як мсьє Дюмур'є? Та хіба це буде кохання?» «Дивіться, Фокке-Вульф!» Голосно вигукнув флайт-сержант із значком «Орла, що летить» на рукаві. Примітка – знак належності до льотно-підйомного складу. «Всі заворушилися. Де? Де?» – спитав, обернувшись назад, рудий капітан в авіаційному мундирі з двома рядами орденських стрічок. «На 15 годинах трохи вище». «А, бачу, бачу. Точно, це Кондор!» Надівши окуляри, сер Грінсленд розглядів чотиримоторний літак, який, вирівнявши швидкість, висів на паралельному курсі. «Чого треба від нас цьому німцеві?» – захвилювалася міс Мері. «Не хвилюйтесь, міс», – заспокоїв її капітан. «Це розвідник, що полює на морські кораблі. На літаки він не нападає. Леді і джентльмени», – звернулася до пасажирів стюардеса, одягнута у блакитну форму. «Не звертайте уваги на німецький літак. Ми часто з ними зустрічаємось над Біскайською затокою. Вони не виявляють ворожості до пасажирських лайнерів British Overseas Airways. Будемо сподіватись, що за штурвалом цього контора сидять не дикуни, а цивілізовані європейці. Минуло більше години. Але зловісний чорний літак не збирався залишати пасажирський лайнер. Стривожена стюардеса попросили всіх дістати і надіти рятувальні жилети. «Для чого вони нам?» – поцікавився сивий джентльмен, який сидів в оточенні своєї родини. «На випадок вимушеної посадки на воду. Командир корабля дав сигнал СОС. Він просить вислати нам винищувальне прикриття». «Яке там прикриття?» – пробурмотів рудий капітан, відмовившись від рятувального жилета. «Від Гібралтару відійшли, а до Англії не наблизились. До неї більше 2 годин льоту. А ось і нацистська цивілізація», – крикнув флайт-сержант, який не спускав очей з Кондора. Поблизу німецького розвідника з'явилися 4 чорні цятки, що летіли на уперейми. Фокке-Вульф навів на них винищувачів. «А може це наші?» – з надією спитала мати близнюків, притискуючи хлопчиків до себе. Їй ніхто не відповів. Чорні цятки, наблизившись, набрали образів двомоторних винищувачів Messerschmitt 110. Містер Грінсленд окинув поглядом переляканих пасажирів. «Господи, поможи нам захисти нас!» – почала молитись мати близнюк Messerschmitt. Зблизившись, зменшили швидкість і зайняли вихідне положення для атаки зліва згори так, щоб призахідне сонце не засліплювало їх. Рудий льотчик, не витримавши пасивного чекання, підхопився з крісла і побіг у пілотську кабіну. Чим він може допомогти пілотам лайнера? Сумно подумав містер Грінсленд. Перед заходом сонця гладінь океану потемніла, набувши похмурого свинцевого відтінку. На всьому небі не було видно жодної хмари, куди можна було б сховатись від повітряних піратів. Містер Грінсленд подивився на свого секретаря. Жах так спотворив риси його обличчя, що якби він зустрів його в іншому місці, то просто не впізнав би. «Господи!» – простогнав секретар, затуляючи обличчя руками. Як він шкодував, що зумів уникнути призову до армії. Краще б зараз сидіти де-небудь в окопі під артилерійським вогнем. «Не хочу вмирати, не хочу!» – забилася в істериці міс Мері. Розгублений лейтенант недоладно намагався якось заспокоїти її. До крику міс Мері приєднався плач дітей і жінок. «Я не хочу», – подумав містер Грінсленд. «Навіть у 66
Умирати страшно на думку про те, що вони зараз почнуть падати в море з 3-кілометрової висоти, серце його стисла передсмертна туга. Щоб не бачити істерично ридаючих жінок і дітей, він відвернувся і став дивитися в ілюмінатор. Перший містер Шмідт, блиснувши осклінням ліхтаря, спікірував на беззахисну машину. «Кулемет по мені, кулемет!» – кричав флайт-сержант, додаючи найстрашніші прокляття. Раптом лайнер, заревівши моторами, виведеними на злітний режим, накренився на ліве крило і виконав крутий розворот на атакуючого німця. «Напевно, військовий льотчик пілотує», – подумав сер Грінсленд, якого перевантаження вдавило в крісло. Прицільної стрільби не вийшло. Трасуючі снаряди пройшли мимо. Мастер Шмідт, передня частина фюзеляжу якого була розмальована під собачу морду з вищиреною пащею, проскочив метрів за 10 праворуч. Містеру Грінсленду здалося, що він розглядів обличчя німецьких льотчиків. Перша атака виявилась невдалою, але радіти було рано. За першим МЄ-110 пікірували його ведені. По дюраловій обшивці фюзеляжу загуркотіли вибухи авіаційних снарядів. Шматуючи обшивку, снаряди ерліконів влітали в пасажирські кабіни і, розриваючись на безліч осколків, вражали пойнятих жахом людей. Через 10 хвилин не бою, а кваліфікованого вбивства із застосуванням останніх досягнень науки і техніки все було скінчено. Білий красень лайнер з яскраво-червоною стрілою вздовж фюзеляжу і крупним написом «British Overseas Airways» упав у море, забравши з собою 18 життів. Збивши лайнер, мистер Шмідт полетів на схід, а Кондор, знизившись на малу висоту, зробив кілька кругів над місцем його падіння, ретельно оглядаючи водну поверхню. Він одержав наказ, якщо виявить плаваючих людей, закидати їх глибинними бомбами. Мистер Шмідт, що літали на завдання, приземлилися після заходу сонця. З першої кабіни літака, що зарулив на стоянку, виплигнув жвавий Руді Шмідт. «Гер оберст-лейтенант, завдання виконано». У цій життєрадісній людині сліду не лишилося від того песиміста, який постійно сидів у Руді Шмідті. «Ну, ми йому дали часу», – розповідав він. «Тільки тріски летіли». «Доповідайте гауптмана толком». Фон Ріттен перейшов на офіційний тон. «Яку ціль ви збили?» Примітка, оберст, лейтенант, підполковник. Двомоторний літак без розпізнавальних знаків. По-моєму, це був пасажирський рейсовий літак. На напис «British Overseas Airways». «Ідіоти», – скипів Кару. «Та ж чи того ви збили? Нас на нього Кондор наводив», – образився Руді. «Кого наказали прикінчити, того ми і збили. Якщо це так, то не розумію, Руді, чому ти радієш. У мене після твоєї доповіді таке відчуття, ніби мене нагодували собачим лайном. Це ж не бойовий виліт, а вбивство. Все одно, що взяти шмайсер і випустити весь магазин у натовп жінок та дітей». Руді спохмурнів. Йому не сподобались слова командира. «Я солдат, пане підполковник, і виконав свій обов'язок. Нас загнали у море за 200 кілометрів, і мені було ніколи міркувати, хто летить на цьому літаку. Мене більше хвилювали думки, чи вистачить бензину на зворотний шлях. Ну, якби ми його не збили, що б вам сказав штурмбанфюрер Яглиц? Гаразд, Руді, вибач. Мабуть, ти маєш рацію. Був би на твоєму місці, я вчинив би так само. Ми, німці, народ дисциплінований. То я сказав від злості. Я догадувався. Раз нас запрягли в одну упряжку із цими чорними дияволами, то вже, напевно, доведеться робити якесь паскудне діло. Фон Ріттен, закуривши сигарету, подумав, до біса це самобичування, діло зроблено. Мабуть, Руді має слушність. Наша справа – збити і більше ні про що не думати. З пустою головою легше жити на світі. По-перше, ніколи не болітиме, а по-друге, від докорів сумління не зацвітеш екземою, як ото штурмбанфюрер Ягвіц. «Гер оберст-лейтенант», – гукнули фон Ріттена – «Від штабних автобусів вас і льотчиків, які літали на завдання, запрошує до себе штурмбанфюрер. Поклич, Руді, своїх псів, підемо цілуватись на радощах з есесівцями». Завдяки чіткій взаємодії різних родів зброї було досягнуто видатного успіху. Може, нібелунги з гестапо скажуть нам, кого...
Справу свою вони роблять чудово. От і робили б її без нас. Вам, Руді, не спадало на думку, що це друга Атенія, після якої наші противники почнуть ще жорстокіший терор щодо мирного населення Німеччини? Примітка. Атенія – англійський пасажирський пароплав, потоплений 4 вересня 1939 року німецьким підводним човном В-30, коли загинуло 112 чоловік. Цей факт став приводом для ведення необмеженої підводної війни. «Це, командире, не моя турбота. Я рядовий виконавець». «Невже Руді не розуміє, – подумав Карл, – що коли із нас спитають за всі паскудства, що ми накоїли, то це не буде пом'якшувальною обставиною?» А втім, ні, Руді – хитра бестія. Він не тупий, просто він, як і я, уникає думок про поразку Німеччини і не хоче замислюватись про її наслідки. Проте Карл знав і те, що Руді Шмідт був не тією людиною, з якою можна говорити відверто. Тому голос сказав: «Добре, Руді, плюньмо на все і забудьмо цю розмову. Ви виконали дуже складне завдання, яке під силу тільки асам». Руді клюнув на принаду, сприйнявши її за подяку. «Хайль Гітлер!» Яргіц чекав їх у своєму персональному автобусі, сидячи за столом, заставленим телефонними апаратами. «Ведучі четвірки, розкажіть про виконання завдання». Яргіц закурив свою довгу сигарету. Відповідь капітана Шмідта він слухав мовчки, дивлячись на стовпчик попелу, що висів на кінці сигарети. Руді доповідав багатослівно, з подробицями, відчувалося, що йому хотілося подяки за свою роботу. Яргіц не перебував, але його нудьгуючий вигляд свідчив про те, що йому давно все відомо з інших джерел. Після доповіді Руді він поставив лише одне запитання: чи не міг хто-небудь викинутись із збитого літака з парашутом? Аж ніяк, штурмбанфюрере. Я супроводжував літак, який падав у море майже до води. Уламки летіли, але парашутних куло. Яргіц подивився на інших льотчиків Ланки. Так точно, дружно запевнили вони, парашутистів не було. Навряд чи хтось залишився живий у цьому лайнері, сказав на закінчення Руді. Ми відпрацювали весь боєзапас із 8 реліконів і 16 кулеметів. Ніхто, крім Карла, не помітив, як при слові «лайнер» Яргіц скривився. «Усе, фон Ріттен, на цьому ваше завдання закінчено. Можете повертатись на базу. Але ще раз нагадую про секретність нашої операції». «Нашої. Хоча так, нашої», – стомлено подумав Карл. Наступного дня німецьке радіо передало повідомлення про те, що над Біскайською затокою було збито ворожий військово-транспортний літак. Гітлер з нетерпінням чекав траурних повідомлень з Лондона, але замість цього радіо передало виступ самого Черчилля. Прем'єр повідомляв англійцям про наслідки свого візиту за океан. Із Алжира, куди Черчилль залітав із Сполучених Штатів для зустрічі з Антоні Іденом, він зволів повернутися в Англію на стратегічному бомбардувальнику «Ланкастер». Комфорту на ньому не було, зате запас пального давав можливість оминути небезпечні береги Європи за межами радіусу дій німецьких винищувачів. Коли Черчиллю доповіли про інцидент з лайнером компанії British Overseas Service, прем'єр-міністр відразу здогадався про причини, що спонукали німців збити пасажирський літак. «Бідолаха Ральф», – зітхнув Вінстон Черчилль, – «чому він не послухався моєї поради кинути курити сигари?» І тут же наказав: «Хай контррозвідка займеться цією справою». «Напевно, німецька агентура прийняла Ральфа за мене». Операція «Стрибок Ягуара» не принесла слави ні її організаторам, ні виконавцям. Більше того, Гітлер висловив незадоволення поспішною доповіддю про вбивство Черчилля. І почалася ланцюгова реакція. Великі чини СД і Абверу вчинили рознос своїм підлеглим, які проводили операцію, а ті, в свою чергу, жорстоко відігрались на найнижчій інстанції. Через кілька днів після описаних подій на борту «Фелюги Зульфія» відбулася така розмова. «Послухай, сину шакала, кого ти нам підсунув замість пана з фотографії?» Шрам на щуці Алі Хасана налився кров'ю. «Клянусь Аллахом, це був той самий Ефенді Енліс. Ви даремно мене ображаєте, шановний Хаміде. Брешеш, поганий пес. Це був не він. Завіщо я тобі заплатив купу грошей?»
«Не треба кричати, Ефенді Хамід», – сказав Махмуд, з'явившись позаду Алі Хасана. «Цього віслюка розшукує поліція. На нього звернули увагу, коли він цілу годину стовбичив у всіх на очах, стежачи за відльотом літака. Якщо його арештують, тоді й нам кінець», – застогнав Хамід, хапаючись за голову. «Його не арештують», – тихо сказав Махмуд тоном, від якого Валі Хасана поза спиною пішов холод, наче йому за комір вилили глек крижаної води. Блискавичним рухом, відтренованим під керівництвом Отто Скорцені в замку Фріденталь, Махмуд ударив Алі Хасана ребром долоні по сонній артерії. Алі упав на палубу. «Прив'яжіть до ніг що-небудь важке», – порадив Махмуд, повертаючись до важелів мотора Фелюги, щоб працював на малих обертах. Розділ 5. Після Сталінградської катастрофи і оголошення тотальної війни німецька преса і радіо все частіше обнадіювали німців тим, що незабаром буде застосовано нову зброю, яка забезпечить Вермахту швидку перемогу. Застосування нових типів танків і штурма тигрів, пантер, фердинандів не змогло відвернути поразку німецьких військ на Курській дузі. Та чим більше скорочувалась лінія фронту, тим більше погрожували Гітлер і Геббельс новою надзброєю. Фюрер гарячково квапив учених-фізиків, які працювали у галузі поділу уранового ядра, підганяв генерала Дорнбергера, начальника ракетного випробувального центру в Пенемюнде, вимагав від Мессершмітта і Хейнкеля прискорення доводки і початку серійного випуску реактивних літаків. Розвідка союзників робила все можливе, щоб розкрити секрети надзброї. Intelligence Service, збираючи по зернятках відомості, що просочились, мало уявлення про сюрпризи, які готував Гітлер. Розвідники Spitfire і Mosquito, що літали над Пенемюнде, не раз привозили аерофотознімки об'єктів ракетного центру. На деяких знімках чітко видно було ракети, транспортовані і поставлені вертикально на пускових столах. В серпні 1943 року Вища військова рада Великобританії постановила, що назрів час завдати бомбардувального удару по Пенемюнде. На Пенемюнде спустився задушливий серпневий вечір. Повний місяць простелив сріблясту доріжку на гладінь Балтики. У накуреному залі офіцерського клубу було задушливіше, ніж на дворі. Але, додержуючись правил світломаскування, довелося вікна наглухо затулити щільними шторами. Генерал Дорнбергер і головний конструктор Вернер фон Браун цього вечора вшановували відому льотчицю-рекордсменку Ганну Рейч, дружину генерал-полковника авіації фон Грейма, яка завітала до них з візитом. Винувати ці торжества 150-процентній нацистці з золотим партійним значком в петлиці темно-синього костюму було жарко. Даремно не наділа відкриту сукню, думала вона, утираючи обличчя вологою хустинкою. Після кількох чарок коньяку вона зовсім опріла. Піт, що котився градом, загрожував змити залишки косметики. А головне, що відчувала й сама Ганна, забиваючи запах французьких парфумів, від неї почало тхнути їдким потом. Не випускаючи із рук сигарету і оповившись тютюновим димом, вона мріяла про ту хвилину, коли, відбувши офіційну частину, зможе прийняти ванну. Розійшлися близько 12-ї. Побажавши добраніч славній дочці Рейху, Дорнбергер попрощався з фон Брауном та іншими запрошеними. Генерал неквапливо йшов по алеї. Асфальт освітлювали плями місячного світла, що пробивалось крізь крони лип. Він насолоджувався тишою свіжістю ночі, намагаючись не думати про завтрашні турботи. Гітлер наполегливо вимагав форсувати закінчення пускових випробувань ракети Фау-2. А ця вередлива бестія, не рахуючись із бажаннями фюрера, підносила їм сюрприз за сюрпризом. Не встигали усунути одну несправність, як у складних системах балістичної ракети виявлявся новий дефект. Траплялись випадки, коли замість намічної цілі Фау-2 летіла у напрямі Швеції або генерал-губернаторства. Дорнбергер уже підходив до своєї квартири, коли почув важкий гул і віддалені вибухи, які накочувались і наближались. Вибуховою хвилею із нього
Генерал, подивившись угору, побачив, як затінюючи місяць по небу повзуть десятки силуетів чотиримоторних бомбардувальників. Забувши про кашкета, Дорнбергер рвучко метнувся до найближчого сховища. Напередодні проведення операції «Гідра» Гарріс перед екіпажами 600 бомбардувальників завдання знищити ракетний центр. Як завжди, першими через Пенемюнде промчали швидкісні слідопити і «Москіто». Їхні фюзеляжі і крила, виготовлені із облагородженої деревини, давали слабкі відмітки на індикаторах огляду радіолокаційних станцій і легко губились операторами на фоні перешкод. Оператори, чортихаючись, називали «Москіто» літаючими меблевими фабриками. Ще не долетівши до острова Узедом, де був розташований центр Пенемюнде, вони скинули фольгу над Данією. Подивившись з висоти на острів, залитий місячним сяєвом, льотчики передали кодоване повідомлення, що умови для роботи ідеальні. Виконавши основне завдання по дорозвідці об'єкту удару, «Москіто» пройшли на Берлін, щоб ввести в оману командування ППО. О 1-й годині ночі «Москіто» з демонстративної групи запалив над столицею Рейху першу різдвяну ялинку. У цей день літаючі фортеці завдали удару по заводу широкопідшипників у Швейнфурті. Командування ППО, очікуючи повторного удару у темну пору доби, стягнуло сюди авіагрупи нічних винищувачів із Руру, Голландії і Бельгії. З метою більшого нарощування зусиль нічників було вирішено залучити для відбиття нальоту і 55 денних винищувачів «Фоке-Вульф» 190. Карл фон Ріттен злетів із своїм веденим о 1-й годині ночі. Вийшовши у заданий район перехоплення, він не виявив противника і був перенацілений у район Берліна. Над столицею металися сотні прожекторних променів. В повітрі і ефірі коїлось щось незрозуміле. Такий бедлам Карл спостерігав перше за всю війну. Сотні нічних винищувачів, перемішавшись із денними, гасали на всіх ешелонах безладними курсами, намагаючись відшукати ворога. Першими бій почали денники. Десятки вогняних трас перекреслили небо. Фоки-вульфи лушпарили з усіх стволів по мессершміттах, гадаючи, що то «Москіто». Мессершмітти не лишилися в боргу. Вони обстріляли фоки-вульфів, що їх атакували, вважаючи їх за тупоносі тандерболти. Безладдя додали зенітники. Не витримавши, вони відкрили шквальний вогонь. Винищувачів врятувало те, що зенітникам заборонялося стріляти по висотах понад 6 тисяч метрів. Винищувачі баражували вище. Карл знав, що освітлені прожекторами цілі можна виявити лише тоді, коли летіти зі зниженням. На його висоті противника не було. Напевно, ланкастери йшли нижче, там, де бушував зенітний вогонь. Карл пам'ятав про заборону опускатися нижче 6 тисяч метрів. Менш досвідчені пілоти, що прагнули слави, пішли на риск і потрапили під вогонь своїх батарей. Зенітники, ведучи гарячковий вогонь, не звертали уваги ні на чергування довгих і коротких мигань бортовими вогнями, ні на жовті ракети, які означали «я свій». Фельдмаршал Мільх, що залишився в цю ніч за Герінга, який відбув у прусський маєток Растенбург, додзвонився до рейхсміністра і в ставку Гітлера, попросивши дозволу припинити зенітний вогонь. Проте ні Герінг, ні начальник штабу ВПС, генерал-полковник Єшенек, що перебував у Вовчому лігві, ні керівництво командування Вермахту, не знаючи справжнього стану справ, не наважилися віддати таке розпорядження. Протягом 2 годин над Берліном точився повітряний бій, під час якого німці стріляли німців. Вранці стало відомо, що основний удар англійські бомбардувальники завдали по Пенемюнде, об'єкту, на який фюрер покладав найбільші надії. Скориставшись відсутністю нічних винищувачів, ланкастери і стірлінги скинули на об'єкт Пенемюнде близько 2000 тонн фугасних та запалювальних бомб.
У ракетному центрі було зруйновано більшість будинків та бараків. Серед сотень загиблих, як виявилось, були провідний спеціаліст з ракетних двигунів доктор Тіль і найкращий інженер-випробувач Вальтер. Проте головне завдання англійцям виконати не вдалося. Хоча були виведені з ладу електростанція і завод рідкого кисню, знищені будинки конструкторського бюро і випробувальні стенди, цехам складання ракет було завдано незначного пошкодження. Герінг, якого розбудили вдруге цієї ночі, щоб повідомити дуже неприємну звістку, розлютувався як поранений вепр. Тут же, схопивши трубку, подзвонив Яшеннику. «Вважайте головним винуватцем пенеміум до себе. Це завдяки вашій тупості, винищувачі, замість того, щоб відбивати наліт, збивали один одного. Ще ніколи генерали засоби ППО не використовувались так бездарно. Навряд, щоб фюрер пробачив вам розгром Пенемюнде». Вранці у фюрерштабі панував звичайний робочий ритм. Лунали телефонні дзвінки, стрикотіли друкарські машинки. В приймальні генерала Яшенника зібралося кілька відвідувачів. На увічливі дзвінки секретаря начальник штабу не відповідав. Коли прибув офіцер оперативного відділу з терміновими документами на підпис Яшеннику, секретар наважився ввійти у кабінет шефа. Яшенник лежав на килимі, калюжі крові. Поруч валялись Вальтер і записка. «Я не можу більше працювати з Герінгом. Хайль Гітлер». Пополотнілий секретар, не відповідаючи на запитання присутніх у приймальні, тремтячою рукою набрав номер телефону уповноваженого імперської служби безпеки. У ту вальпургієву ніч, коли відьомський шабаш перемістився із гори Брокен у небо Берліна, Карл привіз у задній кабіні мертвого стрільця. Якийсь осел вліпив їм арліконівський снаряд, прикінчивши обер-єфрейтора Акселя. Другого дня машину відремонтували, але ніхто із стрільців не виявляв бажання зайняти місце покійника. Днів через три прибуло поповнення, і на літак Карла добровільно попросився гаупт-єфрейтор Клаус Зомер, який 2 роки відвоював у Росії спочатку механіком, а потім стрільцем-радистом. Карла спочатку обрадувало те, що в екіпаж прийшов хлопець-фронтовик, нагороджений залізним хрестом 2-го класу, але бігаючи очі і тремтячі руки гаупт-єфрейтора розчарували його. «Гаразд, гаразд», – подумав Карл, – «подивлюсь, на що він здатний». Дізнавшись, що командир авіагрупи «Гончі пси» літає так само часто, як і інші льотчики, Клаус скис. «Я думав, що хоч тут відпочину від постійного страху. У мене вже були 3 пробоїни в організмі. Тепер жди, коли душу випустять». «Зомер, що з вами, Зомер?» Зупинив його Карл, перш ніж він мав сісти в кабіну. «Мені не подобається вирічі. Усе гаразд», відповів Зомер, намагаючись усміхнутися, але в очах його причаївся страх. «Невеличкі родинні неприємності. Батьки пишуть із Кельна, що розбомбили наш будинок. Скажи начальникові штабу, що я дозволив тобі відпустку за сімейними обставинами». «Дякую вам, пане підполковнику, дякую», мляво відгукнувся Зомер. Обличчя його залишилося таким же зажуреним. «Завтра, – думав він, – до завтра треба дожити». Повернувшись із відпустки, Зомер став літати ще неохочіше. «Послухайте, Зомер, – сказав йому Карл одного разу, – я давно придивляюсь до вас. Після кожного вильоту ви так швидко зникаєте у ватер-клозеті, що це наводить на невтішні для вас роздуми». Стрілець мовчав, нахиливши голову. Невдовзі Зомер намагався симулювати захворювання, зірвавши бойовий виліт. Розлючений фон Ріттен трохи не віддав його до військового суду. Зомера врятувало заступництво Ервіна Штімермана. «Прости йому цю малодушність, прости. У тебе хіба ніколи не було бажання плюнути на все та хоч тиждень повалятися у лазареті?
А? До мене, наприклад, таке бажання приходить усе частіше. Цього вечора перед вильотом Зумер був дуже веселий і сміявся з усякого приводу. Чи не п'яний стрілець? Подумав Карл. Але від Зумера алкоголем не пахло. Під час пробивання хмарності вгору зненацька запрацював великокаліберний кулемет у задній кабіні. Зумер відбивав атаку. Кого він розглядів у нічних хмарах? В чому річ, Зумер? Спитав Карл. Янки лізуть, як мурашня. Відгукнувся стрілець, знову тиснучи на гашетку. Припини бовдуре стрільбу! Крикнув йому льотчик, але кулемет замовчав лише тоді, коли закінчився боєкомплект. Вийшовши за хмари, Карл огледівся. Він був один. Ведена машина залишилася десь у хмарах. Та він збив її, догадався Карл і пошкодував. Чому я тоді не віддав до суду цього психопата? От чим доброта кінчається. Зумер увімкнув тумблер радіо і переговорного пристрою і на весь голос почав горлати пісню «Зозуля одинока, безжурно я живу, і чутно віддалека моя ку-ку-ку-ку». Під час невеликої паузи між вигуками божевільного вклинився голос Ервіна. «Що це за осело розважається? Хто забив увесь ефір?» «Це сольний спів мого стрільця», – задовольнив Карл його цікавість. «Що з ним? Гадаю, стався гідравлічний удар?» «Сеча в голову стукнула», – похмуро пожартував Карл. Було не схоже, що Зумер симулював. Воєнні неврози стали досить поширеним явищем. Довелося повертатися на посадку. Зумера, який заходився реготом, в наручниках відвезли у військовий госпіталь. Через 2 тижні надійшов висновок із психіатричної лікарні. Повідомлялося, що гаупт-єфрейтор Клаус Зумер перебуває у них на лікуванні з приводу розладу нервової системи. Розділ 6. Майже місяць точилися бої за Кримський півострів. Війська 4-го Українського фронту, до складу якого входила і 8-ма повітряна армія генерала Хрюкіна, увірвалися у Крим з півночі через Сиваш і Перекоп. Окремо Приморська армія, громлячи ворога, наступала із Керченського півострова. Затиснуті із 2 боків німецько-румунські війська, зазнаючи важких втрат, намагалися укритись за севастопольськими оборонними рубежами. Але дні 17-ї польової армії були полічені, і ніщо не могло врятувати її залишки від остаточного розгрому. Майор Рогачов у парі зі своїм веденим здійснював політ на вільне полювання. Обійшовши стороною руїни зруйнованого Севастополя, звідки по ньому могли сіконути зенітним вогнем, він пішов у бік моря, намагаючись зловити який-небудь транспортний Ю-52, на яких німці літали з Румунії для підтримки зв'язку з оточеним у Севастополі угрупованням. Проте, скільки сягає око, небо над морем було пустельне. Навчені гірким досвідом німецькі транспортники не наважувалися літати вдень у гарну погоду. На бриючому польоті, притискаючись до невисоких хвиль, вийшли до мису Херсонес і, зробивши гірку, продивилися аеродром. На злітній смузі в повітрі над Херсонесом ще не розвіявся пил, здійнятий групою літаків, що злетіли. «Десь недалеко мають бути худії», сказав Андрій своєму веденому. Обстрілявши месери, що стояли у капонірах, вони попрямували на схід уздовж берегової смуги. Видимість у цей день над морем, як кажуть льотчики, була мільйон. Чітко було видно лінію горизонту, що траплялося нечасто. Блакитна морська вода на прибережних обмілинах, змішуючись із жовтим забарвленням піску,
вилискувала смарагдовою зеленню. 01, гукнув Рогачов введений. Попереду по курсу на Бриючому четвірка літаків. Андрій придивився і помітив, як по воді швидко мчать 4 виразних хрестики тіні. І вже після цього його око розрізнило розмиті обриси камуфльованих мессершміттів 109. І відразу ж стало ясно, куди прямують худі. Прямо по курсу над морем виконувала збір після бомбометання 9 петлякових. Не встигнемо. Ах, не встигнемо. З болем в душі подумав Рогачов, бачачи, що відстань між ними і четвіркою МЄ-109Г, які йшли на великій швидкості, скорочується дуже повільно. Петлякови, передав він в ефір. Увага! До вас підходять худі. Та пікірувальники були, напевно, на іншій хвилі і не почули попереджені винищувача. Поділившись на пари, месершмітти одночасно атакували 2 ланки П-2 знизу на крутих гірках. Рогачов дав попереджувальну чергу, але дистанція була надто. Траси загорілись і погасли, не долетівши до месерів. Ті її просто не помітили. Після атаки передні ланки пара худих пішла вгору. Збитий літак ведучого групи, густо зачадивши, почав завалюватись у піке. «Ну, держіться, гади!» – сказав Рогачов і потягнув угору, намагаючись набрати перевагу у висоті. Озирнувшись на другу пару МЄ-109, зрозумів, що її атаку було зірвано стрільцями із петлякових. Виконавши гірку, ведуча пара МЄ-109Г почала розвертатися на зворотний курс з наміром атакувати петлякових з верхньої півсфери. Захопившись побудовою маневру, вони не помітили, що у хвості у них пара радянських мисливців. Рогачов і його ведений атакували пару МЄ-109 на переході її спікірування. 2 довгих черги з близької дистанції і обидва камуфльованих густава, помічених знаками АС, пік, виблискуючи язиками полум'я, почали падати вниз, перехрестивши небо 2 димами на зразок римської цифри 10. Андрій Рогачов бачив, як способом самовикидання, якому німці віддавали перевагу, обидва пілоти залишили кабіни месерів і, зробивши затяжку, розкрили куполи парашутів. Він прикинув відстань до берега 10 кілометрів, а може й більше. «Скупайтесь, скупайтесь, хлопчики!» Похмуро пожартував він. «Правда, в такій воді довго не поплаваєш». Після атаки Рогачов уважно огляділся. За ці 2-3 хвилини, що були витрачені на знищення пари МЄ-109, петлякові зібралися у стрій і попрямували на північ. А другу пару МЄ-109Г докльовувала четвірка Лавочкіних, які підоспіли на виручку пікірувальникам. «Рушаємо додому», – наказав Рогачов, подивившись на годинника. Вони були в повітрі більше півгодини. 12 травня 1944 року затихли останні вибухи в районі Камишової бухти і мису Херсонес. З'єднання Приморської армії, знищивши останні вогнища опору противника, завершило остаточне визволення Криму від німецько-румунських загарбників. Після закінчення бойових дій Кримський півострів і війська 4-го Українського фронту, що визволили його, опинились у глибокому тилу. Чекаючи, коли їх перекинуть на інші театри воєнних дій, війська почали наводити порядок у кримських здравницях, очищаючи їх від слідів війни. Військовополонені німецько-румунські солдати також не сиділи без роботи. Частина з них під наглядом конвою ховала тіла своїх співвітчизників.
під час загарбання Криму. З ініціативи командуючого 8-ю повітряною армією Хрюкіна, який став на той час генерал-полковником авіації, його підлеглі взяли шефство над корпусами понівеченого Артеку, відбудовуючи для дітлахів всесоюзну піонерську здравницю. Напередодні свого відбуття в першу повітряну армію Хрюкін злетів у гвардійську дивізію Сиднєва, щоб попрощатися з ним та його льотчиками. Він тут знав багатьох, особливо тих, що пройшли з ним важкий шлях від Валуйок до Сталінграда, а потім бились у небі Ростова над Ніус-фронтом та степами Таврії. Побачивши майора Рогачова, підкликав до себе і урочисто, наче вручаючи урядову нагороду, сказав: «Готуйтесь днями одержати новий літак Як-3. Вашому полку виявлено честь провести військове випробування цього літака. За відгуками заводських льотчиків, це чудова машина. У ваших гвардійців великий досвід бойової роботи на літаках Яковлєва. Сподіваюсь, що це завдання ви виконаєте з честю». Це було вражаюче видовище, коли над Джанкоєм з'явився лідер, новий двомоторний бомбардувальник Туполєв-2, ескортований 3 ескадрильями Як-3. Розпустивши групу над аеродромом, Ту-2 пішов у бік, щоб не заважати зробити посадку винищувальній дрібноті, яка мала обмежений запас пального. Він би міг ще вільно політати 4 години. Рогачов замилувався чіткістю і злагодженістю дій винищувачів, що прилетіли. З 30-секундним інтервалом пара за парою приземлялись на трав'янистий ґрунт посадочної смуги і швидко звільняли її для пробігу, поступаючись місцем черговій парі. Лідер, уточнивши по радіо, що його підопічні дісталися щасливо, попросив дозволу перелетіти на інший аеродром, туди, де базувались його співбрати-бомбардувальники. Із кабін Як-3 вибрались хлопці у військово-морській формі. Майже в кожного на грудях темно-синього кітеля сяїло по 3-4 ордени червоного прапора. Кашкети з білими чохлами, чорні розкльошені штани, кобури пістолетів, що метлялися на довгих ремінцях трохи вище колін. Весь цей морський шик справив надзвичайне враження на зброярок і приладисток. Не встигли моряки пообідати, як на аеродром сіли 2 дугласи, на яких привезли чохли і наземне обладнання. Потім моряки зробили посадку в ці повітряні кораблі і знову полетіли на авіазавод для перегонки чергової групи літаків. За час недовгого перебування перегонщиків на аеродромі Андрій Рогачов устиг докладно розпитати командира групи про особливості пілотування Як-3. Він встиг посидіти в кабіні нового літака і під керівництвом моряка пройшов тренаж по запуску і випробуванню двигуна. А вранці наступного дня Рогачов зробив перший політ на новій модифікації Яка. У нової машини було досконаліше, ніж у Як-1, компонування планера літака. Повітрязабірник маслорадіатора було прибрано з-під мотора і сховано в тунелях площин. Ліхтар кабіни давав можливість мати кращий обзір назад. Цьому не заважав, як на Як-1, Аргрот, що тягнувся від кабіни до кіля літака. І зброя на Як-3 була потужніша, ніж на Як-1. Крім гармати «Швак», на ньому замість 2 шкасів стояв великокаліберний кулемет Б-12. З польоту на пілотаж Рогачов повернувся захоплений новою машиною. За легкістю управління Як-3 чимось нагадував незабутній Ішачок І-16. Новий винищувач без зусиль набрав швидкість понад 600 км на годину в горизонтальному польоті. Коли на Як-1 Андрій рідко сягав за бойовий розворот понад 800 метрів,
то на як три він вільно виходив на тисячу. Віражі, незважаючи на укорочене крило і збільшене навантаження на квадратний метр площини, він виконав за 19 секунд, не поступаючись як один. Жоден льотчик полку не залишився байдужим до переозброєння на нову машину. Та хіба можна було не радіти, одержавши літак, який переважав за своїми льотними даними не тільки хвалений Focke-Wulf 190, але й найшвидкісніший з модифікованих Messerschmitt'ів ME-109G2. Переучування на новому літаку особовий склад полку закінчив за якийсь тиждень. Згодом надійшов наказ. Полк перебазовувався із своїм командуючим генерал-полковником в першу повітряну армію, яка воювала в складі 3-го Білоруського фронту. Розділ 7. Карл ледве встигав перегортати сторінки календаря. Час галопував, пришпорений грізними подіями. З усього відчувалося, що він перестав працювати на німців. Починало збуватися пророче віщування: посієш вітер, пожнеш бурю. Серед нацистських бонз стала ходовою приказка: втішайтеся війною, мир буде жахливий. Вир подій, що захлеснув Карла, тягнув його на дно. І він не опирався, віддавався течії. Що він міг вдіяти, коли вир подій, що вже зруйнував майже всі його надії, надломив волю, був сильніший за його прагнення? Та й хіба від нього все залежало? Він вірив фюреру, вірив Геббельсу, вірив Герінгу, а всі їхні обіцянки, прожекти – лев. Скільки людей пішло за цими маніяками, і куди вони їх привели? Москва, Сталінград, Курськ. Тепер мало залишилося тих, хто ще сподівається на щось. Гончі пси на початок 1944 року перетворились у звичайних дворнях, нічних сторожів, яких тримали на привізі. Карл постійно відчував на собі нашийник з ланцюгом, який далі командного пункту кабіни Messerschmitt'а і ліжка для денного сну не відпускав. Навантаження на льотчиків авіагрупи було велике. У Карла теж рідко яка ніч обходилась без бойового виліту. Звичайно, він летів у зону на північ від Берліна і там, зачаївшись у засідці, чекав, коли у напрямі столиці потягнуться косяки 4-моторних бомбардувальників. Ждати доводилося довго. Годину, півтори. Пілотуючи машину за приладами у непроглядній імлі, Карл мимоволі згадував біблійну цитату: «А земля пуста і порожня, і темрява була над безоднею, і дух ширяв над поверхнею води». Духові було добре ширяти над океаном. Він був безплотний, а Карлові ж доводилось важче. У нього було матеріальне тіло, і існувала сила селенна ворожих стрільців, дуже охочих продірявити це тіло наскрізь. До краю виснажений нічними пильнуваннями, що вибили організм з нормального фізіологічного ритму, Карл попросився у відпустку. Спочатку він поїхав у Берлін. Однак столиця Рейху вже не була тепер тим містом, куди фронтовики, які втомились ходити в обнімку із смертю, могли на якийсь час утекти від крові і трупів. В часті тривоги і нальоти радянської та англо-американської авіації зробили Берлін звичайним прифронтовим містом, де душа могла розлучитися із тілом майже так легко, як і на фронті. Більшу частину другого дня відпустки він просидів у підвалі, обладнаному під бомбосховище. Декотрі мешканці перенесли сюди з квартир крісла і дрімали в них, коли бомби падали на віддалені квартали. О 3-й годині
Здавалося, що фугаски рвуться над самою головою. Огидний холодок страху підкотився до самого серця. Карл відчував, що ще трохи, і нерви, не витримавши, лопнуть, мов перетягнені струни. На щастя, невдовзі вибухи припинилися. Затихло і пустопорожнє дзявкання зеніток. Радісно вискнула сирена, сповістивши про відбій тривоги. Коли Карл вибрався з підвалу, мружачись від денного світла, він не впізнав місцевості. Його оточували купи руїн і палаючих коробок будинків. У повітрі висів гар і червонуватий цегляний пил. Із бюсингів, що сюди під'їхали, вистрибнули солдати оточені й робочі команди з лопатами та кирками для розчистки завалених сховищ. Із розвернутого бомбою асфальту на тротуарі був гейзер води. Мабуть, у цьому місці пролягали труби водопроводу. Серед руїн обережно навпомацьки пробиралися санітарні машини в пошуках потерпілих. Вони ж підбирали й трупи загиблих. «З мене досить. Досить з мене», – вирішив Карл і пішов пакувати чемодани. Увечері він поїхав до Вернігероде, у маєток, де постійно оселилася баронеса Магда фон Ріттен. Мати й раніше бувала в Берліні, рідко, наїздами. А тепер, коли ворожі бомбардувальники стали в берлінському небі частими візитерами, баронесу в столицю не можна було заманити ні за які скарби. На початку літа 1944 року під натиском радянських армій німецькі війська залишили більшу частину окупованих територій в Росії. Війська Другого українського фронту увійшли в Румунію. Загострилося становище в Югославії і Італії. Ширився антифашистський рух в окупованих країнах Європи. Після висадки англо-американських військ в Нормандії становище Німеччини ще більше погіршилось. Наставала криза. Одним із симптомів її був невдалий замах на Гітлера, здійснений одноруким полковником графом Штаум. Змовники намагалися вивести Німеччину з безвиході війни. Офіцери і генерали, що брали участь у змові, розуміли, що доки живий Гітлер, ніхто ніяких переговорів з Німеччиною вести не буде. Хвиля кривавих репресій, що прокотилася, задушила змову. В СС і СА додалося роботи. Гітлер наказав викорчувати всіх, хто мав хоч найменшу причетність до змови. На рекламних тумбах висіли довгі списки засуджених до розстрілу. Одного разу в кабінет Карла без стуку ввалились троє есесівських офіцерів. «Здайте зброю», – наказали вони. «В чому річ?» – здивувався Карл, віддаючи їм вальтер. «Ви повинні зараз поїхати з нами», – заявив незнайомий оберштурмфюрер, ховаючи пістолет у портфель. Усю дорогу Карл думав про можливу причину арешту, але так і не дійшов висновку. В кабінеті, куди Карла привели есесівці, сидів його давній знайомий Клаус Діппель, який став штурмбанфюрером. «Сідайте, фон Ріттен», – сказав він, кивнувши Карлові на крісло, що стояло перед столом. Карл сів, намагаючись бути спокійним. Але це вдавалося важко. «Сподіваюсь, курити мені можна?» – запитав він. «Кури, кури», – буркнув Діппель, розгортаючи досьє. Прикурюючи від запальнички, Карл відчув, як у нього тремтять руки. «Ви були знайомі з якимось полковником, графом Шенк фон Штауфенбергом?» «Он воно що, по спині полізли холодні мурашки. Під час мого навчання в училищі Рейхсверу в Дрезден-Нойштадті я знав юнкера фон Штауфенберга, але він навчався в сусідній роті, тому ми близькі з ним не були». Діппель записав відповідь у картку допиту. «Як часто ви зустрічалися із Штауфенбергом?» «Я не можу назвати кількість наших зустрічей. Ми ж, повторюю, вчились в одному училищі, але я був мало знайомий з ним і постійних контактів не підтримував». «Коли ви зустрічались в останній раз?» Карл замислився. «Востаннє ми бачились, – сказав він після тривалої паузи, – у січні 39-го року в дворянському клубі на банкеті на честь 80-річчя його величності Вільгельма ІІ. За банкетним столом наші місця виявились поруч. Про що ви говорили з ним?»
звичайна світська розмова, цікавився службою. Ми служили в різних гарнізонах, теревенили про спільних знайомих. Більше я з ним не зустрічався. Я в той час уже був льотчиком, а граф залишився вірним інфантерії. Отже, після 39-го року не зустрічався з ним. А чи не було спроб з боку Штауфенберга відновити знайомство, скажімо, з допомогою листування? Ні. Перевіримо. Підпишись ось тут, сказав Діппель, подаючи йому ручку. Ну, як життя? Поцікавився штурмбанфюрер, даючи зрозуміти, що офіційна частина закінчилась. Життя? От потрапив сюди і відразу згадав, що ти обіцяв мене примусити коників ліпити з лайна. Пам'ятаєш? Засміявся Діппель. Він дістав з бару, вмонтованого у письмовий стіл, пузату пляшку і наповнив черки. Ні, Карл Хене, якби виявилось, що ти зв'язаний із Штауфенбергом, то запахло б не кониками. Діппель натиснув на кнопку дзвінка. Заглянув оберштурмфюрер, який приїздив за Карлом. Поверни підполковникові зброю, розпорядився він. Ну як, ще по одній на посошок? Наливай. Карлові не вірилось, що він виборсався з цієї історії. А як поживає наша Лотта? Спитав Карл, щоб урвати тривалу паузу. Оберштурмфюрер, здавалося, не поспішав повертати Вальтер. Діппель помовчав, щось обмірковуючи, потім знехотя вичавив. Днів 5 тому вона загинула в Аврофі. Он як, зітхнув Карл. Так, смерть не розбирає ні віку, ні статі, ні заслуг. А сам собі подумав, бідна Лотта, вона знала надто багато. Це й позбавило її старечих недуг. «А звідки в тебе все це?» – спитав Ервін, закурюючи болгарську сигарету. «Із складів інтендантського управління», – посміхнувся Карл. Ервін подивився на шоколадну обгортку. «Трофейний? А от мені на пайок видали соєві цукерки, паскудну ковбасу і ерзац сигарети, у яких не тютюн, а папір, просочений нікотином. Забери все одержане барахло, відвеземо його назад. Я тебе познайомлю із своїм найкращим другом. Він буде і для тебе робити приємні речі». Був той бажаний день, коли приятелі присвятили його своїм справам. На літаку Ервіна міняли двигун, а Карла через простуду лікарі не допустили до польотів. Майбутню ніч вони мали провести не в повітрі, а в бетонованому підземелі командного пункту далеко від повітряних стрільців ворога. Це мимоволі настроювало Карла на благодушний лад, а Ервіна потягнуло в царину філософії. «Послухай, Карле», – сказав він, дивлячись на мундир приятеля, що висів на спині стільця, «про що може мріяти 28-річний підполковник, нагороджений рицарським хрестом? Тобі не здається, що ти і так досяг надто багато? Час збивати темпи, щоб зберегти свою шкуру. Яку мету ти ставиш перед собою тепер?» Карл задумався. «Можеш не квапитись із відповіддю, але кажи тільки правду. Правду?» «Ну що ж, тобі можна сказати правду. По-перше, мені дуже хочеться зберегти, як ти висловлюєшся, свою шкуру без великих хват. Але тільки робити це не за рахунок виходу із гри. Бач, Ервіне, я виявив у себе диявольську чистолюбність і не хочу, щоб мене цінували нижче за пікірувальника Рюделя, якому фюрер начепив рицарський хрест із дубовим листям у діамантах. А по-друге, мені хотілося б, щоб і наші гончі пси засяяли діамантами. Командир діамантової псарні звучить набагато приємніше, ніж просто командир гончих псів. І по-третє, мені до лиця білі вилоги. Я одного разу приміряв генеральську шинель Гуго фон Еккарта. І це все? Здивувався Ервін. А де ж високі цілі? Де ж ідеї світового панування нордичної раси? Про більше я поки що не думав. Скромно мовив Карл. Не вельми оригінальні мрії. Та боюсь, що й вони не встигнуть здійснитись. По-перше, фюрер щедрий тільки на залізні хрести. Їх близько 4 мільйонів штук, а діаманти дістались поки що тільки Рюделю. По-друге, ці мрії...
і рука історії вже не креслила вогнені письмена «Мене текел у парсин». Примітка «Арамейські письмена», що означали «обчислений», «зважений» і «поділений», які з'явилися на стіні під час бенкету царя Валтасара напередодні падіння Вавилона. Замовкни зараз, Ервіне, я не хочу ні слухати, ні думати про те. І тобі не раджу. Це все надто страшно. Крім того, у мене досить свіжі враження від візиту до штурмбанфюрера Клауса Діппеля. Поговоримо про щось більш безневинне. На склад вони заїхали після обіду. Солдат, що видавав додаткові пайки до льотного раціону, очманіло витріщив очі на офіцерів, увішаних орденами. «Де Нойбахер?» – запитав Карл. «Пан Гауптфельдфебель відповів, ану бігом його сюди, скажи, його вимагає підполковник фон Ріттен». Через 2 хвилини з'явився заспаний Нойбахер. Ведмежі очиці його запливли жиром, випромінювали відданість і радість. «Бажаю здоров'я, пане підполковник!» «Здрастуй, Нойбахер!» Карл і не подумав подати йому руку. «Оцей майор Штімерман, мій найбільший приятель, а отже і твій. Він не любить ерзац сигарети і паршиву ковбасу. Заміни йому швидше. Слухаюсь, пане підполковник!» «Послухай, Нойбахер, чому я не бачу на твоєму мундирі бойових орденів? Ти ж був найкращим стрільцем у Дрезденному штаті. На сході так не вистачає відмінних снайперів. У мене хворе серце, пане підполковнику. О, та ти, виявляється, не марнославний. А то дивись, можу закинути за тебе слівце начальству. Мовляв, так і так, такий вояка на складі із мишами воює. На виструнченого Нойбахера було жаль дивитись. Підборіддя його тремтіло від образи і страху, що фон Ріттен виконає свою обіцянку. Карлові була приємна ця маленька помста сучому синові. Уже в машині Ервін поцікавився, де ти відкопав це опудало. «Це мій колишній ротний фельдфебель», – задовольнив його допитливість Карл. Жодна людина не нагидала більше юнкерові фон Ріттену, ніж цей гладкий орангутанг. Хай тепер він трохи помучиться. Окопався в тилу, та ще в такому теплому місці. Автомобіль загальмував так різко, що Карл стукнувся головою об вітрове скло. «Повітря!» – крикнув шофер, вискакуючи з машини. Карл і Ервін метнулися слідом. Вздовж шосе на бриючому польоті йшла четвірка Ільюшиних. Зробивши невелику гірку, вони з пологого пікірування обстріляли машини на шосе. Задній ведений вихопив літак метрів за 10 від землі. Карл устиг роздивитись обличчя льотчика і його глузливу посмішку. Відчайдушний пілот встиг зробити своє діло. Коли вони підбігли до машини, Опель капітан палав. «Мій пайок!» – вигукнув Ервін і рванувся до охопленої вогнем машини. Шофер ледве утримав його. На Різдво Карлові фон Ріттену присвоїли звання полковника. Небагатьох удостоюють такої честі на 29-му році. Байдуже, думав він, приміряючи новий мундир. «Мені досі везло, мов казці», – думав Карл, крутячись перед дзеркалом. «Я багато чого добився. Та чи щасливий я?» Якщо бути відвертим, то Карл ні за що не дав би своєму двійникові, що дивився на нього із дзеркала, 28 років. За вікном пролунав сигнал легкового автомобіля. За ним приїхали, щоб відвести до офіцерського казино, зустрічати свято. У небі поки що було спокійно. Поки що. 12 січня 45-го року радянські війська розпочали Вісло-Одерську наступальну операцію по визволенню Польщі. Цим допомогли вони своїм західним союзникам оговтатись від поразки, якої їм завдали німці в Арденнах. На Східний фронт кидали все, тільки б зупинити російські танкові лавини. Війна наближалася до кордонів Рейху. ППО Німеччини практично було знекровлено. На Схід було відправлено 500 зенітних батарей, що мали діяти як протитанкова артилерія і 4 винищувальні ескадри. До їх складу входила і авіагрупа «Гончі пси». Карла викликали в штаб ескадри, де він мав одержати бойове завдання. Через несприятливу погоду «Гончі пси» прилітали на Східний фронт тільки на 5-й день радянського наступу, коли головну і тилову смуги Віслинського рубежу оборони німців було прорвано. Аеродром «Лодзь», на який приземлилась авіагрупа, був недалеким прифронтовим тилом. Гул недалекої битви був для Карла звичайним.
Але там, на просторах Росії чи в африканських пустелях, Карл на нього мав уваги. А тут, на порозі Рейху, гул цей був просто нестерпний. Він постійно нагадував про те, що звідти завісли йшли люди, щоб спитати з них, німців, за все, що вони накоїли в Росії та інших країнах. Після кількох вилітів з Лодзінського аеропорту довелося перебазуватись в Познань, а звідти в Швібус, розташований на території Німеччини. Познань була оточена російськими військами, які стрімко просувались по Одеру. Авіагрупа «Гончі пси» зазнала серйозних втрат, але бодай про яке поповнення живою силою і технікою думати не доводилось. Нашкрябавши з усієї авіагрупи 16 машин, Карл фон Ріттен повів їх бомбити радянські танкові колони, що рвались до німецького кордону. День випав сонячний і морозний. Карл неохоче сідав у кабіну літака. Його з вечора мучило погане передчуття. Ворожі літаки почали їм зустрічатись далеко за лінією фронту. Найчастіше це були петлякові або штурмовики Іл-2. Серед багатьох російських машин промайнув реактивний винищувач М-262. Дідько б їх ухопив, ці російські танки. Де ж вони? Хотілося швидше звільнитись від 4 бомб, підвішених під крилами. Вони страшенно погіршували і без того невисоку маневреність. Оглядаючи задню півсферу, Карл ледве не прогавив появу вісімки Лавочкіних. Уникаючи зустрічі з ними, він дав повний газ і розвернувся праворуч. Але й тут були російські літаки. Згори, з боку сонця, пікірували гостроносі, як 3 з великими гвардійськими знаками на фюзеляжах. Групу оточили з усіх боків. «Скинути бомби», – наказав Карл. Хоча внизу, здається, були свої, але тепер було не до того. Вони самі стали об'єктом удару росіян. Облегшений літак слухняно пішов на косу петлю. Карл мав намір зустріти російські винищувачі вогнем лобової зброї. Крутити ліворуч, праворуч, угору, вниз, отак. Яковлєви, трохи відставши, накинулись на його ведених і розстрілювали їх, наче малорухомі мішені. З цього бою Карл фон Ріттен чудом вийшов живим, розгубивши всю свою зграю. Його авіагрупа «Гончі пси» припинила існування як бойова одиниця Люфтваффе. І він летів один у димному небі Німеччини. Бездомний гончий пес, якому доля невідома навіщо відстрочила вирок. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіці.